Оперативна інформація станом на 12.00 1 першого квітня щодо російського вторгнення триває 37-ма доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Російська федерація продовжує ведення повномасштабної збройної агресії проти України. Ворог продовжує завдавати систематичних ракетно-бомбових та авіаційних ударів по об'єктах критичної інфраструктури, будівлях органів державного управління та житлових кварталах українських міст. Угрупування окупаційних військ здійснює перегрупування та ймовірно зосереджує основні зусилля на проведенні наступальної операції у східній операційній зоні. Спостерігається часткове відведення підрозділів окупаційних військ з Поліського та Сіверського напрямків. Водночас ворог здійснює підготовку до переміщення додаткових підрозділів, резервів східного військового округу для ведення бойових дій на території України. На Волинському напрямку підрозділи збройних сил Республіки Білорусь здійснюють заходи з посилення охорони білорусько-українського кордону. На поліському напрямку противник наступальних дій не проводив. Основні зусилля окупантів спрямовуються на ведення оборони зайнятих раніше рубежів, перегрупування та відведення військ на територію Республіки Білорусь для відновлення боєздатності. Для забезпечення відходу своїх підрозділів противник здійснює мінування місцевості та об'єктів інфраструктури, застосовує артилерію. Підрозділами збройних сил України відновлено контроль над населеними пунктами Демидів, Димир, Литвинівка, Гаврилівка, Козаровичі, Жовтневе. Либівка, Ясногородка, Талакунь, Сухолуччя, Липівка, Гавронщина, Маковище, Миколаївка, Хмільна на сіверському напрямку. Противник продовжує блокування міста Чернігова. Водночас спостерігається переміщення військ центрального військового округу до районів, що перебувають на милій відстані від державного кордону України. Після відходу противника підрозділами збройних сил України взято під контроль населені пункти: Рудня, Шевченкове, Бобрик, Стара Басань, Нова Басань, Макіївка, Погреби, Бажанівка, Володимирівка, Шняківка, Сальне, Софіївка, Гаврилівка. На Слобожанському напрямку ворог продовжує блокувати Харків та здійснювати артилерійські обстріли міста на захоплених рубежах. Переходить до оборони, здійснює перегрупування військ для відновлення наступальних дій. Фіксується додаткове підвезення боєприпасів для артилерійських підрозділ. На Ізюмському напрямку противник продовжує контролювати Ізюм та утримувати понтонні переправи через річку Сіверський Донець з метою забезпечення ведення наступальних дій. Протягом дня противник вів бойові дії у напрямку населеного пункту Мала Зупинений, успіху немає. Імовірно, противник буде здійснювати посилення угрупувань окупаційних військ на Ізюмському напрямку за рахунок окремих підрозділів 1-ї танкової та 20-ї загальновійськової армії. На Донецькому напрямку ворог продовжує здійснювати вогневий вплив та штурмові дії на окремих напрямках, продовжує завдавати авіаційних ударів по населених пунктах. Основні зусилля зосереджує на взятті під контроль населених пунктів Попасна та Рубіжне, а також встановлені повного контролю над містом Маріуполь. На південно-бузькому напрямку підрозділи окупаційних військ продовжують здійснювати вогневий вплив із застосуванням артилерії по позиціях наших військ з метою покращення тактичного положення. Ворог намагався провести наступальні дії у напрямку населеного пункту Олександрівка.